Під гаслом «Тисячоліття хрещення України» 1988 року в Торонто в місяці листопаді величавою маніфестацією в Maple Leaf Gardens завершився п'ятий з черги світовий конгрес вільних українців. До дальшої праці обрано нову президію з новим президентом Юрієм Шимком. Мало хто сподівався, що за 3 роки Україна вибере для себе незалежність. Працею СКВУ провадить 32-членна президія, яка засідає 4 рази в рік. Діє також ділова комісія, яка засідає 2 рази в місяць, деколи при конференційнім столі, деколи під голим небом. Спільно діє з чужими світовими конгресами, де також бувають гості з України. Головним управлінням СКВУ – це 6-10-членний секретаріат, який засідає раз у рік. Заслуховує звіти президії, звідомлення рад та різних комісій, а саме – комісії людських прав, суспільної служби, виховання та освіти, культури та часто контрольної комісії. Одна із перших акцій нової каденції була поміч вірменським жертвам землетрусу і виступ у Вашингтоні питанню людських прав. Тим часом в Україні свобода релігії та політичних поглядів ще підлягали репресіям. Лиш світова опінія могла вплинути на зміни. Тому в червні 1989 року взято участь у Парижі на нарадах людських прав. Одержано статус для СКВУ – неурядової установи. Канадський амбасадор відкрив прес-конференцію СКВУ під час інтернаціональних нарад. Помогла і громада, зокрема наш владика у Парижі, кір Михаїл Гринчишин. А канадському міністрові Джо Кларку вручено Свято-Володимирську медаль як признання за підтримку. З першим днем створення Народного руху України президент Юрій Шимко та генеральний секретар СКВУ Василь Верига надіслали в Київ лист солідарності, обіцяючи їм моральну допомогу. В листопаді 1989 року відбулися відвідини нашої громади в Аргентині, де в Буенос-Айресі нас вітали у Домі просвіти. Були виступи перед визволителем Болівером і нашим Тарасом, де мовами Болівара і Шевченка відмічено 175-ту річницю народження Кобзаря. Довелось клонити голову над могилами поляглих, бувати з молоддю Пласту і Суму, зустрічати на прийняттях політиків, у церкві владику Кірандрія Сепеляка, а в домі відродження 82-літнього січовика. Радо вітала нас молодь в Посадас, столиці Місіонес. Я просив аргентинський уряд, щоб зрозумів ці процеси і відкрив, може, консулят в Києві. Él ha rogado al gobierno argentino que entienda estos procesos y colabore y abra un consulado en Kyiv, capital de Ucrania. І щоб нав'язувати контакти торгівлі і культурні віміни з Аргентини і з Україною. Відвідини у губернатора провінції Місіонес відбулися у супроводі Богдана Коваля, Ігора Василика та Юліана Куляса, а відтак проведено радіоінтерв'ю. Тепер є велике національне і духове відродження. Ми стаємо вивіндо un gran renacimiento nacional y espiritual. І ми підтримуємо на Україні народний рух Україні перебудови. І la comunidad ucraniana en el mundo está apoyando activamente el movimiento popular ucranio por la reforma. У місті Апостолес ми відвідали школу під опікою сестер Василіянок, які також опікуються домом для старців. Після 5 поколінь любов до рідної пісні та бандури не згасає на святі тисячоліття Христової віри. Старайтесь, може, трохи навчитись української мови, intenten aprender, aunque sea un poco el idioma ucranio, і тоді можете сказати, що бути добрим українцем – це значить бути добрим аргентинцем. Тут вірні стоять перед недокінченою православною церквою в Енкарнасіон Парагваю, де козацькому роду нема переводу. А тут українці перед пам'ятником тисячоліття хрещення України та перед пам'ятником Великого Кобзаря. 3 грудня 1989 року президент СКВУ прибув до Бразилії на відкриття в Прудентополосі пам'ятника Тараса Шевченка. Скульптор – це Леонід Молодожанин. Завдяки ініціативи доктора Іваничкого, Тарасова площа стала центром культурних імпрез. Відвідано розкинуті оселі хліборобів, де велись розмови про стан убогих селян, дітей та великих сімей, які подекуди живуть в крайній біді, у жахливих умовинах. За старанням отця Петра Бальцара, разом з Мар'яном Чайковським, селяни одержують поміч від земельного фонду,
а сестри рятують дітей від нужди, за що їм висловлюємо безмежне спасибі – за школи, науку, за віру і любов. Спасибі і отцям. Спасибі громаді, що дух національний могла зберегти під проводом владики Кірефрема Кривого. Усім нам прийдеться засісти за круглим столом, щоб в єдності віри брат братові руку подав. Щоб точно орієнтуватись подіями в Україні, приходило радитись з новими депутатами з Києва, з бувшими президентами СКВУ, із заслуженими діячами Америки, головами братських союзів та навіть депутатами з Литви. Приходилось також шукати за фондами на з'їздах кредитових спілок та подумати за новим джерелом фінансів, як, наприклад, кредитова картка СКВУ. В грудні 89-го року прощали у вічність президента українського уряду в екзилі світлої пам'яті Миколу Лівицького, якого смерть горем прибила діаспору. СКВУ старався держати контакт з масовою медією. Нагороджено майбутнього генерального губернатора Канади Рейгна Тишина та майбутнього прем'єра Саскачевану Рой Романова медалею Святого Володимира. В березні 90-го року успіхи у виборах Демблоку приспішили національне відродження в Україні. В червні 90-го року СКВУ брав участь у нарадах НБСЕ в Копенгазі з участю Євгена Пронюка, голови Товариства бувших політв'язнів з України. Він долучився до членів делегації СКВУ на чолі з Андрієм Вітром. 16 липня 90-го року проголошено суверенність України на неповоротному шляху до незалежності держави та повної демократії. Спільно з СКВУ та об'єднанням українців Польщі організовано перший форум української діаспори. Тернистим шляхом від тюрми до парламенту політв'язні стали депутатами народу. Від 18 до 21 серпня 90-го року форум відбувся у Білому Борі Польщі, а перша зустріч нашої делегації відбулася з демократичними депутатами України та представниками Сходу і Заходу діаспори. Вітали у польському Соймі, де промовляв доктор Юрій Рейт, Іван Драч та президент СКВУ разом з генеральним секретарем доктором Веселем Верегою. Вітали братів з України. Промовляв посол Мокрей від Польщі, Оксана Соколик від Свужо, Олесь Шевченко від України, як рівнож Іван Драч, Горінь, Чорновіл, Пилипчук та інші з присутніх. Розглянуто низку питань, як помогти Україні з проханням прийняти в СКВУ наших рідних Східної Європи. Іван Драч з президентом СКВУ домовились про слідуючий форум в Києві, лише тоді, коли буде вільна Україна. Після Польщі відвідано українську громаду Чехії, де президент СКВУ зорганізував зустріч з міністром культури. Порушено відновити музей визвольних змагань та інші питання. Зложено вінок під пам'ятником короля В'ячеслава та китицю квітів, де загинув Ян Палах, і над могилою Олександра Олеша Кандиби. Опісля відвідано громаду в Лондоні, де якраз гостем був Богдан Горинь. Відбулись окремі зустрічі з Союзом українців Великої Британії та об'єднанням українців Британії, а відтак спільне прийняття, де всі засідали разом. Відвідано опісля українську громаду в Парижі, було слово привіту у Божому храмі на прохання отця Целевича та відбулася зустріч з громадськими провідниками, доктором Косиком та доктором Митровичем. Також вітали ми Степана Ткачука, голову Союзу українців Румунії. Восени 90-го року відбувся голодовий страйк студентів у Києві та масові протести проти арешту Степана Хмари. Протести в Україні підкреслювали також диктаторський монополь комуністичного режиму та опозицію до підпису Нового Союзу. Студенти діаспори солідаризували з голодуючими. На фоні тих подій відзначувалось 50-ліття УКК. Відзначено тоді грамотою редактора Ігната Білинського. В грудні 1990 року делегація СКВУ перше відвідала українське посольство до Об'єднаних Націй з протестом щодо подій в Україні. Передано від СКВУ протестний лист до Леоніда Кравчука, вимагаючи негайного звільнення Степана Хмари. У травні 91-го року секретаріат вперше прийняв нових членів зі Східної Європи, як об'єднання українців Польщі на чолі з доктором Рейтом та Союз українців Румунії з головою Степаном Трачуком.
нагороджено Свято-Володимирською медалею Івана Яремка та подружжя Матківських за їх гуманітарну поміч дітям-жертвам Чорнобиля. З Чорнобильською аварією Україна стала жертвою екологічного геноциду, який довів до розкладу СССР. Від наслідків екоциду терпітимуть покоління. В квітні 91-го року відмічено п'яту річницю Чорнобиля маніфестацією, яку організував член президії доктор Кушпета та на якій промовляв Левко Лук'яненко. Масову маніфестацію жертвам Чорнобиля відкрито урочистим почетом та екуменічним молебнем з участю дітей з України та виступом капелі бандуристів. Голову Республіканської партії довголітнього в'язня нагороджено медалею Святого Володимира. Опісля відбувся поминальний марш до будинку парламенту, де зійшовся народ і де зачитано звернення до урядів світу. Подібна маніфестація відбулася у Вашингтоні з участю Чорновола та Лук'яненка в пам'ять невинних жертв та в протесті до імперських властей в Москві, які замовчували правду. Підготовка до комуністичного перевороту в Україні почалась весною 91-го року. Знищено пам'ятники Євгена Коновальця та Степана Бандери. Це викликало в народі більше обурення. В Дрогобичі переховано тлінні останки найдених жертв НКВД та комуністичного партійного терору. Подібні винаходи та викопи проходили по всій Україні. В столиці України проходили народні протести проти накинення Україні нового союзу за проєктом Михаїла Горбачова. Як тільки провалився путч у Москві з перемогою демократів в Росії, проголошено незалежність України. Територія Республіки України є цілісна і недоторкана. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України, а Конституція і закони СРСР не діють. Цей акт набирає чинності з моменту його ухвалення. З проголошення незалежності прибув в Україну президент СКВУ. Україна – це для мене мрія була, це є світ незнаного. І момент сьогодні прибути на рідну землю дуже зворушуючий. Вважаю, що це історичний момент, тому що з моїм приїздом приїжджає 4 мільйони наших братів і сестер з 17 країн нашого поселення. В час історичний, благородний проголошення державної незалежності України. 21 вересня відбулась зустріч президента СКВУ в супроводі голів КПЛ Андрія Вітера та економічної комісії Юрія Куриса з Леонідом Кравчуком разом з представниками діаспори. Вручено йому рапорт Міжнародної комісії розслідження голоду та медаль Святого Володимира для Верховної Ради. На слідуючий день президент СКВУ виїхав до Львова. Вельмишановний пане президенте Світового конгресу вільних українців, вітаю вас на львівській землі. Дай Боже, що настав такий час, коли українці із еміграції можуть приїхати до українців на цій рідній землі. У тому факті, що Україна проголосила акт про самостійність, є величезний вклад ваш Світового конгресу вільних українців і всієї нашої еміграції. Тож вам, як одному із лідерів, який очолює найбільшу українську організацію за кордоном, власне, очолює всіх українців за кордоном, глибоке пошанування і мій поклін. Дорогий Левко Лук'яненко, ми місяців тому, 5, здається, спільно виступали за океаном, не сподівавшись, що плануючи свою подорож в рідну батьківщину, приїду в час, коли Україна проголосила свою незалежність. З нагоди святкувань 900-ліття Дрогобича президент СКВУ прибув до міста, де колись жили його покійні батьки. Оце 900-ліття, яка символізує період тисячолітньої державницької традиції українського народу, який заявив
раз назавжди, що ми є і будемо від сьогодні господарями своєї землі. Того самого дня виїхав президент СКВУ на похорон борця за волю України Зиновія Красивського в Морщині. У вересні 91-го року на конференції в Москві на Рад безпеки і співробітництво Європи президент мав зустріч з американським амбасадором Кампельманом. Ось інтерв'ю про зустріч. Представив основні аспекти наших рекомендацій до всіх 38 делегацій, які беруть участь на цій конференції, наголошуючи перш за все визнання незалежності України і нав'язання дипломатичних безпосередніх зв'язків. Друге, негайне прийняття України як учасником і повноправним членом тієї конференції і цілого гельсінського процесу. Того самого дня відбулась прес-конференція, на якій виступали президент СКВУ, Андрій Вітер від КПЛ та Олександр Ємич і Левко Лук'яненко від України. Під час побуту в Україні були виступи у Львові у театрі Занковецької, де нагороджено Свято-Володимирською медалею Чорновола, та у Києві на спільному з'їзді адвокатів України з адвокатами діаспори та на з'їзді спілки офіцерів України. Були спільні відвідини у мейра в столиці України, спільні зустрічі, промови з народом та студентами, на яких вручено медаль Святого Володимира Степанові Хмарі, Іванові Драчеві та Михайлові Гореню. Зустрічались у спільці письменників України та в музеї Івана Гончара. Президент СКВУ взяв також участь у жалобних святкуваннях 50-ї річниці трагедії в Бабиному Яру, на яких виступав президент України та де були присутні народні депутати Верховної Ради. Зложено китичу квітів на могилі Василя Стуса та відвідано ліс у Биківні. Де кожне дерево – це символ 300-тисячних жертв, закатованих злочинною партією та диктатом Москви. Зложено поклін для їх вічної пам'яті. А останній поклін великому Кобзареві від тих, що вперше вступили на рідну землю, і відновлений хрест, що комуна знесла, повернутися мусить на могилу Тараса. Відвідано громаду у Відні, Австрії, де вітав присутніх отець Дзарович, парох церкви Святої Варвари. Відзначено медалею СКВУ докторів Жупника і Накловича. Відбулись візити у Міністерстві закордонних справ, у Міністерстві внутрішніх справ та з директором Міжнародної агенції атомної енергії. У червні 92-го року ми знову вітали Левка Лук'яненка, але тепер вже як новоназначеного посла України в Канаді. Пройшов довгий він шлях від келії в'язня до найвищого стажу за всіх дипломатії. СКВУ був співорганізатором Всесвітнього форуму українців в Києві від 21 до 24 серпня 92-го року. Взяли у ньому участь організації цілої нашої діаспори. Відкрив форум Микола Жолинський. Президент СКВУ покликав присутніх владик, щоб спільною молитвою відкрити цей форум. Президент України підкреслив мету для єднання, щоб спільно помогти у відбудові держави. Виступив також президент СКВУ. Він заявив готовість діаспори допомогти Україні втіленням демократії та державної незалежності. Він закликав до хвилини мовчанки в пам'ять всіх мучеників за волю України. Спільна делегація СКВУ зустрілась з президентом України та вручила йому спільний меморандум. Відбулось відкриття Києво-Могилянської академії та зложення вінків пам'ятнику Шевченка. На Софійській площі вшановано першу річницю Незалежності. У Зошкові відкрито новий пам'ятник Євгена Коновальча, а в Білогорщі – пам'ятник Шухевичові Чупринчі. У Львові президент взяв активну участь в програмі урочистого перенесення тлінних останків патріарха і кардинала Йосифа Сліпого. Єдність церкви і народу не сміє терпіти шкоди і не може нікому зникати з очей. Всякі свари і взаємні поборювання, на дні яких лежить тільки
самолюбие і амбіція мусять щезнути в нас в ім'я добра церкви і народу. В урочистій панахиді взяв участь президент України, патріарх Мстислав та амбасадор Америки Роман Попадюк. Згідно з рішенням форуму, новостворена Українська Всесвітня координаційна рада під проводом голови Івана Драча відбула перші засідання в Києві в січні 1993 року. Після представлення рекомендацій СКВУ до проєкту статуту та ділового дебату узгіднено і прийнято статут. В приміщенні будинку Центральної ради, де засідав перший уряд вільної України, Товариство «Просвіта» вшанувало 75-ту річницю січневого акту. Промовляли присутні голови крайових репрезентацій членів СКВУ, голова СФУЖО Оксана Соколик, Іван Драч та президент СКВУ. Від 8 до 12 вересня 1993 року Україна офіційно відмітила 60-річчя Голодомору. Українську діаспору репрезентував СКВУ під час Днів скорботи. Тоді, коли дехто говорив про цю трагедію, нам велось кричати, тому що замовчували в світі і політичні потуги, і науковці, і журналісти, конспірація мовчання. Щоб замість промови «спасибі» сказати, чи то в ЗСА, чи тут у Канаді, чи більше, чи менше ми знані, жінки чи мужчини, пора нам одне пригадати. Один ми народ, бо лиш одна у нас мати. А діти ці наші, це наша майбутність. Для них ми трудились і трудимось далі, щоб краща доля судилася для всіх. Члени президії складають сьогодні поклін вам, шановна громадо, за ваше довір'я, за поміч, пожертви впродовж 5 років. Рівно ж, спасибі усім тим, що безкорисно жертвували час свій та труд для добра України і свого народу. Щоб ніколи не плакала мати над мертвим дитятком, з тобою, Вкраїно, ми йдем в майбуття.